Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Ідіть, ідіть, ідіть. Он самі побачите. Я вам зараз таке тут влаштую. Ну чому так зразу? Чому зразу? Ви тут сторож чи хто? Порозводили собак, будете відповідати. Ось, огляньте, що б наробили ваші собацюри? Розривають могили. Це неподобство, але на собак це не схоже. Не схоже? А на кого схоже? Може на мене? Гляньте он, і голови риб'ячі валяються. Не переживайте, будь ласка, я вас розумію. Це могила другої вам людини. Батько, він так довго хворів, мучився. Зараз ми це все виправимо. Зараз я вам допоможу. Не зрозумів. Що там таке? Травень 1982 року. На Щегловському кладовищі Донецька у свіжій могилі було знайдено підзахоронений труп жінки. У кишені перепустка на ім'я Марії Покотило. Жінка працювала на шахті імені Засядька в їдальні. Східний ствол шахти примикав до цвинтаря, тому міліціонери швидко опитали колег жінки. І от що дізналися. 27-річна Маруся влаштувалася посудомийкою на початку травня. Сумлінно відпрацювала 2 тижні, а 20 травня не вийшла на роботу. У відділі кадрів було вказано, що дівчина проживала разом з матір'ю в селі під Донецьком. Колеги по їдальні зв'язалися з матір'ю Марусі і виявилося, що та взагалі не знала, що дочка живе і працює у Донецьку. На тілі жертви була відкрита черепно-мозкова травма. Швидше за все, вона і стала причиною смерті. До справи долучилася прокуратура. На цвинтар виїхала слідчий Логунова. Вітаю. Що тут сталося? Маруся Покотило, 27 років. Там біля тополі є відбиток. Будь ласка, хоча б ви мені його не затопчіть. А де Гаєвський? На лікарняному. Щукін Анатолій Степанович дуже приємно. Навзаєм. А чого він вирішив, що цей слід нам буде цікавий? Місце тут непрохідне. Перевірили взуття вбитої і он тієї жінки. Вона прийшла на могилу батька. І цей відбиток нікому не належить, так? Так. Так. Федір Сергійович, а як гадаєте, коли цей труп могли підхоронити? Тіло днів 5-7. А що каже адміністрація кладовища? Ну, директор намагається вмовити жінку не писати скаргу, а сторожа я ще не опитував. Чекав вас. Прекрасно. Даєш йому можливість вигадати пристойну версію, так? Сумочку жертви оглядав? Ще ні. От бачиш, правда? Рукавички мені дасте? Обов'язково. Дивно, ім'я дівчини на хвилину мені здалося дуже знайомим, але обличчя її я ніколи не бачила. Таке буває. Ольга Миколаївна, А ви думаєте, що сторож якось причетний до вбивства? Ну, до вбивства не знаю. А щодо того, щоб підхоронити труп? Цілком. Згадай, скільки такого у нас було. Коли сторож і копачі допомагають убивці кінці у воду. Так, подивимося, що тут у нас у сумочці. В сумочці був гаманець із 40 карбованцями. Сумніваюся, що сторож чи копачі якось причетні до вбивства. Вони б свого не опустили, гроші б забрали. Угу.
А ключів у сумці немає. Федір Сергійович, а ви ключів ніде не бачили? Не бачив. А той, хто заривав труп, молодець. Відволік собак, підкинув їм риб'ячі голови. Думаєте? Ольга Миколаївна, а у підкладці сукні щось є? Сережки золоті. І камінці непрості, схожі на діаманти. А звідки у посудомийки сережки з діамантами? От і думай. Так, ну добре, ви тут продовжуйте, а я піду ще зі сторожем поговорю. Угу. Так, у кого там діаманти? Давайте їх сюди. Будь ласка. Будь ласка. Дякую. Якщо треба, я можу надати перелік усіх, хто чергував за останні тиждень. Було б непогано. Думаю, це не знадобиться. Чому? 5 днів тому випадок незвичний був. Цікаво. Була моя зміна. Угу. Я сидів в своїй кибіці, чую, собаки залокали. Я вийшов, зробив обхід. Сторож обійшов кладовище, але нічого підозрілого не побачив. Вже думав повертатися у сторожку, аж раптом почув, як хтось плаче. Хто там? Чоловік вирішив, що на кладовище прийшла людина, яка нещодавно втратила когось із близьких. Слухайте, я вас розумію. Сам через таке проходив. Але приходити сюди вночі не можна. Чуєте? Вам хтось відповів? Ні. Я хіба що чув, як цей хтось шморгає. Послухайте, ну що мені треба було за руки витягувати цю людину? Та ні. Треба було стояти і втішати. Це кладовище. Тут усі когось втратили. Якщо будеш таким тюхтієм, швидко вилетиш. Зрозумів? Чому на мене так дивитися? Думаю, в того, кого ви чули, алергія. На тополю. Вибачте. От бачиш, а ти? Масова висадка тополь почалась у повоєнні часи. Вибір саме цього дерева був невипадковим. Тополя невибаглива, вона швидко росте і очищає повітря. Саме тому ці дерева висаджували біля шкіл, лікарень і навіть вздовж цілих вулиць і бульварів. Перші тополі, які були висаджені в країні Рад, зовсім не продукували пух, адже це були дерева чоловічої особини. Але в якийсь момент озеленювачі припинили витрачати час на відбір саме чоловічої тополі. Тому у 70-х дерева стали справжньою проблемою. Пух масово встеляв дороги, ставав причиною пожеж і скарг на алергію. А через слабку кореневу систему ці дерева часто падали, обриваючи електропроводи навіть при несильному вітрі. Ну добре. Скажіть мені точний дату і час, коли ви з ліхтариком по кладовищу ходили. В ніч? З 19 на 20 травня в районі 1 години ночі. А дівчина у нас не вийшла на роботу 20-го числа. Mm. Добре, дякую. Іди працюй. Ростин показав, Марію Покотило вбили орієнтовно за 5 днів до виявлення її тіла. Отже, сторож кладовища, коли робив нічний обхід, скоріш за все, чув убивцю. І в цієї людини, ймовірно, була алергія. Сищики мали ще одну невеличку зачіпку. Ось цей слід від взуття 39-го розміру, можливо, належав злочинцю. Ну а далі почали працювати над мотивом убивства. Але передусім вирішили з'ясувати, звідки у дівчини сережки з діамантами. За скромними підрахунками вони коштували 500 карбованців, а це 5 зарплат Марусі Покотило. Колеги убитої нічого про сережки з діамантами не знали. Марусю в них ніколи не бачили. І взагалі характеризували жінку як украй закриту. З ким і де вона жила у місті, ніхто не знав. Більше інформації сищики сподівалися отримати від матері убитої дівчини.
Все нормально. Знову те саме. Здається, я вже тут була. Так а чого вас це дивує? Ви стільки років на цій роботі. Та ні. Я маю на увазі саме цей будинок. Здається, згадала. Що саме? Років 15-16 назад я проходила практику в УВС. А у цієї жінки якраз тоді зник чоловік. Ми ще потім ліс прочісували. Так його і не знайшли. Здрастуйте! Ви до мене? Так, ви мати Марусі Покотило. Можна з вами поговорити? Так. Проходьте в хату. Жінці можна тільки поспівчувати. На Донецькому кладовищі у свіжій могилі знайшли підзахоронене тіло посудомийки з їдальні шахти імені Засядька Марії Покотило. Причина смерті – відкрита черепно-мозкова травма. Поряд з тілом виявили сумочку, у ній гаманець із 40 карбованцями. А у підкладці спідниці знайшли золоті сережки з діамантами. На місці злочину лишився слід від взуття 39-го розміру. Сторож кладовища у ніч убивства чув чиєсь шморгання та чхання біля могил, що свідчило про алергічну реакцію на тополиний пух невідомого відвідувача. Хто це був, дізнатися не вдалося. З ким і де жила загибла, ніхто з колег не знав. Більше інформації сищики вирішили отримати від її матері з села під Донецьком. Візьміть. Андрію, принеси, будь ласка, води. Угу. Прийміть мої співчуття. Спочатку чоловік пропав, тепер донька. Ви ще забули про першого чоловіка. Він був військовий і загинув на полігоні. Нещасний випадок. А звідки ви знаєте, що Микола зник? Я тоді працювала у пошуковому загоні. Мені здається, у вас було дві дочки. Правильно сказали. Було. Старшого Донецького. Ой, я не хочу про неї. Чому? Можливо, Маруся проживала у сестри? Ні-ні. Вони не спілкувалися. Оліна, заспокойтеся. Коли ви писали заяву про зникнення Марусі, ви вказали, що не знаєте, де вона проживає. Так. Я думала, що вона у свого нареченого в Горлівці. А як звати нареченого? Дякую. Сергій Шестопал. Щоб йому. Жінка розповіла, Маруся познайомилася з Сергієм у клубі рік тому. Стали зустрічатися. І вже через 4 місяці її донька поїхала жити до Сергія в Горлівку. А чому ви не вказали про це у заяві? Бо довго вона там не витримала. А що ви маєте на увазі? На День перемоги приїхав Сергій і сказав, що Маруся його покинула. Я прийшов, а її нема. І де вона? Де моя дитина? Я думаю, вона тут. Як з'явиться, нехай одразу їде в Горлівку. Брат скаже, де мене знайти. Ви мене зрозуміли? Їй краще мене не злити. Зараза. Тобто на початку травня Маруся розійшлася зі своїм Сергієм і почала працювати у їдальні. А ви впевнені, що у Донецьку вона не проживала у сестри? Повірте, її сестра 16 років тому поїхала звідси і за весь час тільки кілька разів була тут. Якого я крім Марусі не потрібна була? Андрію, все-таки треба навідатися до сестри. Давай.
заяві ви зазначили, що востаннє розмовляли з Марусею. Так, за 2 дні, як Сергій приїжджав по телефону. І що вона вам казала? Та нічого такого вона не казала. Я навіть уявити не могла, що в неї щось трапилось. Скажіть, а ось такі сережки. Як гадаєте, звідки вони могли бути? Ні, я їх не бачила. Дорогі. Карбованців 30? 500 або 600. Це ж скільки треба заробляти? Ото ж бо й воно. Поїхали, Андрій. Дякую. Це Сергій Шестопал, колишній наречений Марусі. Виявилося, що з квітня він перебував у розшуку, підозрювався у крадіжці грошей. За місцем прописки в Горлівці його не бачили вже кілька місяців. Сищики згадали розмову з матір'ю жертви. Та розповіла, що Шестопал наказав Марусі їхати в Горлівку шукати його брата, мовляв, той підкаже його місце перебування. За братом Сергія Тимуром встановили спостереження. Воно дало результат. Тимур привів оперативників до Сергія. Хлопець переховувався у будинку лісничого на околиці Горлівки. Це що таке? Тихо. Хатинка на курячих ніжках. Я думав, ти мене голодом хочеш поморити. Тільки вирвався. А що робив? Чого так пізно? Що, втомився? Я ж не хочу у тебе на шиї висіти, але ти якби брат, зобов'язаний. Знаєш, брате, я і справді втомився. І носити тобі ці... Всі на місцях, міліція! Дякую тобі, брате. Міг би взагалі не приїжджати. Я не знав. Руку з-під ковдри і потихеньку вставай. А я не можу. Бандитська куля. Ось тазик сечує під ліжком. Шахи сам собою грає. Ну, добре. Сергія Шестопала і його брата затримали. Після огляду лікаря чоловіка доставили на допит. Він присягався, що про вбивство Марусі нічого не чув. Маруся. Так що, кажеш, що нічого про це не знав? Не знав. Що ви на мене дивитесь? Не робив я цього. Я любив її. А от мати Марусі каже, що приїздив, погрожував. Та заїло мене. Не чекав я, що Маруся від мене піде. А коли ви кажете, це сталося? Попередньо ніч з 19 на 20. А, так у мене алібі. Я з 15 числа лежу кров'ю і стікаю. Це правда. Була бійка. Його підстрелили. А в лікарню не пішов? Бо у розшуку. Що? А що таке? Який у вас розмір ноги? 42. А що? А чому Маруся від тебе пішла? Та посварились ми. Прирівнував я. Вона казала, що любить, а сама
не підпускала до себе. Я злився і ще як знайшов цей годинник, так взагалі переклинуло. А що за годинник? Чоловічий, командирський. Вона від мене його ховала, а я як знайшов, вона як ніби в рот води набрала. Я стою, питаю, вона мовчить. Ну я їй... Вдарила? Ну, пригрів разок. Так вона зібрала речі і пішла, сказала, я не буду такого терпіти. От і правильно. Скажіть, а звідки у Марусі ці сережки з діамантами? Та я поняття не маю. Та це все цей з командирським годинником. Що дивишся? Поговоримо з лікарем, який тебе оглядав. Експерт, який робив огляд Сергія Шестопала, дав однозначний висновок. Чоловік фізично не міг би перетягти тіло і закопати його. Тим не менше, Шестопал залишився під вартою, він мав достатньо проблем із законом. Сыщики активно розпочали пошуки місця, де жила Маруся після того, як пішла від Шестопала. Встановили, що востаннє вона дзвонила матері з вуличного автомата. Ось тут, на Партизанському проспекті. Звідси до цвинтаря 15-20 хвилин пішки. Далі правоохоронці зайнялися кропіткою роботою. Обходили сусідні вулиці, показували знімок Марусі, намагалися знайти людей, які бачили її в цьому районі. Поки міліціонери обходили вулиці поблизу цвинтаря, Логунова і Голуб вирішили поговорити з сестрою жертви, яка жила в протилежному кінці Донецька, на вулиці Вуглегірській. Леся Остроушко? Так, а ви хто? Слідчий прокуратури Логунова, а це оперуповноважений Андрій Голуб. Ми можемо з вами поговорити? Виходьте. На природу зібралися? Так, до озера. З погодкою вам не позаздриш. А ваша мама з вами вже поговорила? Стосовно чого? Вашу сестру знайшли убитою. Що? Як? Де? Тіло Марусі було знайдено на Щегловському кладовищі. Ви знали, що ваша сестра проживала у Донецьку? Ні, ми майже не бачились 3 роки. Тільки іноді по телефону. Я розумію, що близькими ви не були, але все ж таки, можливо, ви знаєте, у Марусі були подруги або знайомі у Донецьку. У кого вона могла проживати в районі кладовища? Ні, я не знаю нікого. Між тим, міліціонерам вдалося знайти жінку, яка згадала Марусю. Це була продавщиця продмагу. Поспілкуватися з нею вирушив оперативник Голуб. Валь, що я йому взагалі скажу? Як було, так і кажи. Навіщо мені цей геморой потрібен? Щоб знав, що треба проваджати знайомих дівчат, а незнайомі можуть принести проблеми. Ну, от зараза ти, Валька. Ось, будь ласка, це Гена. Він у нас вантажником працює. Десь тижні 2 тому взявся провести цю дівчину. Не, я Воська була важка. І взагалі, я тільки до фіртки, далі вона мене не пустила. Дивіться на нього. А що ж ти вихвалявся? Казав, чайок пили, те да се. А це я, щоб тебе позлити. Ідіот. Так, тихо. Вона? Вона. Так. Де живе? А я їй кажу, за кладовищем. Вулиця прохолодна. Я їй картоплю допоміг принести, а потім вона каже, стоп, я сама, а то чоловік буде ревнувати. Валь! Вибачте. Валь, ну ти чого? Валя, ну я ж нічого тут... Ну що ти... Оперативник з'ясував, що будинок по вулиці Прохолодній належить 50-річному Ростиславу Прохорову, моряку далекого плавання. Ростислав Іванович – хороша людина. Я давно його знаю. А коли він пішов у рейс? 3 тому. А він одинак? Так, самі розумієте, робота така. 50 років. 3 місяці тому пішов у рейс. А за ці 3 місяці, поки він у рейсі, ви не помічали, що у будинку хтось живе?
Одного разу світло бачив, але це ж нормально. Ростислав Іванович комусь із родичів ключі дав. Ну, за будинком доглядати. Кому? Ну, ясно. Якщо близьких родичів немає, то будемо відкривати. Слухайте, може не поспішати? Давайте зв'яжемось з пароплавством. У них є можливість на судно вдарити радіограму. Послухайте, у нас немає часу. Вон, сусіди будуть понятими, тому відкриваємо. Андрій Геннадійович, зверніть, будь ласка, увагу на решітку. О, схоже на глину. Таку, як на кладовище. Так отож, прошу, проходьте. Не наступайте. Будь ласка, проходьте. Не наступайте. Так, зупинили всі і не ходимо по доказах. Схоже на глину. Як на решітці при вході. Угу. Наче хтось квапився і не домив. Добре. Дякую. Жодних речей, які свідчать, що тут мешкає жінка. Не скажіть. Ось квіти хтось щедро поливав. А нащо тут два вазони? А так часто роблять, коли один тріснув, а часу немає пересадити. Що там? Тут прикраси золоті. І годинник. А нащо туди поклали годинник? Він же зіпсується. Ні-а, це амфібія. У 1965 році завод «Восток» став офіційним постачальником годинників для Міністерства оборони СРСР. По спецзамовленню там розробили водонепроникні та протиударні моделі. Дизайн затвердив особисто міністр оборони маршал Родіон Малиновський. Годинники моделі «Амфібія» заради експерименту роздавали морякам підводних човнів під час навчання, перевіряли на міцність молотком, переїжджали вантажівкою. Вони не боялись високих давлень, не відказували в воді і при високій температурі. На них почався, як тепер говорять, ажіотажний спрос. І було з чого. От іспитання. Вес, которым их проутюжили, 49 тысяч килограммов. Були у годинника і слабкі місця. За гарантією він мав би світитися у темряві впродовж 10 років. Однак, по факту, циферблат світився лише кілька років. А потім помітно тьмянів. Особливо це стосувалось ранніх моделей. Не світиться. Старенький. То це про нього згадував горе наречений Марусі. Тільки нащо вона його туди поклала? Що там відбувається? Не ходіть! Оперативник побачив знайому йому машину. Автомобіль належав Михайлу Остроушко. Здрастуйте. А ми вже з вами спілкувалися. Пам'ятаєте? Так. А що ви тут робите? А ви? Це будинок мого дядька. Ми з дружиною за ним доглядаємо, доки той плавання. Он як. Так. Я за самогоном заїхав. В погребі взяти, на похорон. А дільничний каже, тут обшук. Що вас тут цікавить? Цікавить той факт, що ваша дружина приховала, що тут мешкає її сестра. Як? Тут? Що значить мешкає? Тут ніхто не мешкає. А може це ви? Той самий загадковий залицяльник Марусі. А де ви були в ніч з 19 на 20 травня? Так на весіллі в Херсоні. Однокашник сина одружував, ми з дружиною їздили.
номер однокласника дасте, перевіримо. Дам. І ще одне. Це ви подарували сережки Марусі? Що? Це ж сережки моєї дружини. Я їй їх на 30 років подарував. Чому вони були у Марусі? І наш, це теж цікавить. Того ж дня сищики зв'язалися з колегами з Херсона. Ті перевірили алібі сестри убитої та її чоловіка. Воно підтвердилося. В ніч з 19 на 20 травня вони були у Херсоні на весіллі. На роботах взяли відгул, ночували в будинку господарів. Є чимало свідків, які це підтвердили. Однак слідчий ніяк не могла зрозуміти, чому сім'я Остроушків приховувала той факт, що поселила Марусю у будинку родича. Пам'ятаєш, мати Марусі і Лесі розказувала, що їхній відчим зник 16 років тому? Угу. Так от, ця амфібія не давала мені спокою. Я подзвонила матері Марусі, щоб розпитати обставини зникнення її чоловіка. Інтригуєте? І що? Він пішов із дому збирати гриби. Був одягнений у сірі штани і сорочку у клітину. При собі мав, увага, наручний годинник моделі амфібія. Так це що виходить? У Марусі якимось чином опинився годинник, який востаннє бачили на руці відчима? Угу. Щось я нічого не розумію. А ви? А я точно розумію, що сестра убитої нам щось не договорює. Треба перевірити, чи є в неї алергія. Не треба. Ми вже знаємо, що у ніч убивства під тополею вона стояти не могла. Але це не означає, що ми просто так з неї зліземо. Папку мою захопи. О. На Донецькому кладовищі знайшли труп посудомийки шахтної їдальні Марії Покотило. Вона загинула внаслідок черепно-мозкової травми. Ані колеги, ані мати вбитої не знали її місце проживання. Дівчина нещодавно переїхала з села до міста. Згодом з'ясувалося, Марія мешкала неподалік кладовища у порожньому будинку. У ньому під час обшуку сищики знайшли командирський годинник «Амфібія». Саме такий носив відчим загиблої, який зник 16 років тому за загадкових обставин. Сищики встановили, тимчасове помешкання для Марії надала її рідна сестра Леся. Але чомусь вона приховала цей факт і від слідства, і від власного чоловіка. Я готова. Здравствуйте. Можна вас? Якщо тільки недовго, ми їдемо на похорон. Ну, все залежить від вас. А вам чоловік казав, що вчора у нас відбулася дивна зустріч? Так, мені соромно, що я не сказала вам правди. Точніше, збрехали. Я просто не хотіла, щоб чоловік знав, що я віддала ключі від будинку Марусі. А чому ваш чоловік не хотів допомогти Марусі? Розумієте, ми одного разу вже їй допомогли. Вона ні дякую, ні до побачення. З тих пір чоловік мав на неї зуб. Хіба? А так і не скаже, що він у вас трогає. Лесюнь, ми в дім, бо її зараз поприщать. А у вашої доньки що, алергія? Так. А вона з вами на весілля їздила? Ні. Вона готувалася до дуже важливого виступу. В неї були репетиції. Вона грає на скрипці. Скажіть, а випадково у вашої доньки не 39-й розмір ноги? Нога виросла, можливо, і 39-й. Вибачте, нам треба їхати на похорон. Треба. Тільки не на похорон, а в прокуратуру. Вам і вашій дочці. Сищики забрали з будинку Остроушків усе взуття, яке належало Поліні. Експерт порівняв підошву з відбитком, знайденим на місці виявлення трупа.
Це відбиток взуття вашої доньки. А це слід, який ми знайшли біля могили. Вони ідентичні. Маємо алергічні реакції і відсутність алібі. А тепер, Поліно, я хочу почути правду. Навіщо ви вбили свою тітку? Я не хотіла втратити маму. Боялася, що її посадять. Доню, доню, що ж ти не робила? Чого маму мають посадити? Ти про що? Я чула, як тітка їй погрожувала. 16 травня Поліна пішла з мамою до будинку тітки. Дівчина стояла на вулиці, а коли почула сварку, зайшла всередину. А якщо не буде помоєм, сядеш. В тюрязі тобі буде не так солодко, як тут. Доньку побачиш років за 10. Що? І це після того, що я для тебе зробила? Що? Що ти для мене зробила? Ясно. Невдячна. Хто тобі повірить? А мені, може, і не повірять. А от годиннику, який ти зняла з його руки, повірять. Відчим в цьому годиннику в ліс пішов? Ну що? Як ти поясниш, як він в мене опинився, га? Ах, ти ж паскуда. Я нічого не розумію. Ви, я думаю, маєте все пояснити. Я не хотіла при доці, але коли вже так склалося... Мам, я вже доросла. Добре. Це годинник нашого батька. Він був військовим. Загинув у полігоні. Після цього мати у дім привела відчима. Він був не людина, а тварина. Леся зізналася, що відчим проявляв до дівчат нездорову увагу. Коли мати лишалась на нічній зміні, він їх домагався. Марусі тоді було 11 років. І матері було щось говорити марно, вона не чула. Ну, прийшлось все вирішувати самій. Що ви маєте на увазі? Якось він пішов до лісу. Я... Взяла з собою лопату маленьку таку. Саперну? Так. Я стежила за ним і чекала слушної миті, коли можна з ним покінчити. Ви не уявляєте, що він робив з сестрою. Це був єдиний вихід. Я його там же закопала, а перед цим зняла годинник батька. Бо цей покидьок, він не заслуговував, щоб носити цю річ. А чому сестра вирішила вас шантажувати? Ну, вона розійшлася з нареченим і хотіла сісти мені на шию. Сказала, що я повинна відкупитися за ті роки, які вона провела з мамою. А ти скільки за цей час разів вдома була? Ти думаєш, мені з мамою було легко? Ти відчима вбила і поїхала. А ти хочеш сказати, що тобі краще було з відчимом, а? От бачиш? Коротше. Скоро сюди повернеться господар. Треба, щоб ти звільнила будинок. Я не хочу вже брехати своєму чоловіку. Тобто ти хочеш, щоб я залишила цей будинок? Тоді віддаш мені свої сережки. Ті з діамантами. А не даси? Піду в міліцію. Ну, щось вимальовується. Поліно, ти почула, що мамі загрожує тюрма,
і вирішила вбити свою тітку, так? Навіщо? Навіщо? Як все було? Мама з татом поїхали на весілля, а я одразу з репетиції до тітки. Засиділась в неї та кажу: проведіть мене до зупинки, бо я боюсь сама до цвинтаря ходити. Я побачила вас, мамині сережки. Куди зібралась них піти? На концерт чи в театр? Ні. Тепер це мої. Хочу в театр, а хочу в посуд в них вмити. Що там? Та я взуття вимазала. От зараза, і я теж. Треба було сюди пхатися. Я шукала в неї сережки, але не знайшла. Забрала ключі та закопала її. І сторож ледь тебе не побачив. Так, собаки гавкали, поки я їм з дому не принесла риб'ячі голови. Що було далі? Я знову прийшла в будинок. Дівчина сподівалась знайти годинник, адже саме ним Маруся шантажувала Лесю, але пошуки не дали результату. Ого. Прибрала там все. Взяла її речі та викинула. Ви знали, що донька вбила вашу сестру? Мамо нічого не знала. Це я так вирішила. Я бачила, як мама до неї ставиться, а вона її хотіла заграти. Я дійсно нічого не знала. Я здогадувалася, але не знала. Ти не повинна була мене рятувати. Ти – дитина. Ну, вашої дитини було. З кого приклад брати? За вбивство рідної тітки дівчина отримала 8 років. Її мати Леся Остроушко пізніше відмовилася від своїх слів. Вбивство Чима заперечувала. Враховуючи той факт, що термін давності минув, жінка залишилася на волі.